Семикласниця Дар'я навчається онлайн. Говорить, її найулюбленіші предмети – математика та українська мова. Сумує за часом, коли могла сидіти за партою з однокласниками. Лучше навчатися, як раніше в школі, там погуляти можна було, пообщатися, по телефонах, по гаджетах неудобно було чуть-чуть. Інтернет буває, коли пропадає світло, іноді Zoom не може зайти. В іншій кімнаті вчить уроки її молодший брат, третьокласник Євген. Їхня матір Ніна розповідає, зараз живуть в модульному будинку, який надали волонтери. 13 березня 2022 року внаслідок авіабомбардування російськими військами їхній будинок було зруйновано. Тоді ж росіяни поцілили і в школу в Зеленому Гаї. Важко і вчителям, мабуть, важко, і дітям нашим важко. Псується зір і так же само скривлюється спина в діток. Мені теж складно. Так як я їх не можу залишити, мені треба теж вранці стати, їм швидко приготувати все для уроків. Знаєте, дітей вони краще пограються, чим вийдуть на уроки, то треба теж за цим слідкувати. Нині в школі в онлайн-форматі навчаються 128 учнів, говорить директорка закладу Тетяна Яковлєва. Налагодити навчання змогли завдяки благодійним організаціям. Поступово нам почали привозити, надавати в користування дітям гаджети. Це були і планшети, і ноутбуки, і хромбуки. У нас діти забезпечені майже на 100% всі, хто тут на місці. Зруйновану школу демонтували. Цього року планують тут встановити модульний освітній центр, каже керівниця школи. Цей тимчасовий освітній центр буде розрахований на певну кількість дітей, десь приблизно на 50% одномоментно. І таким чином з дітками будуть проводити різні заняття, можливо, консультації, можливо, ми вийдемо на змішане навчання. Староста Зеленого Гаю Оксана Гнитько каже, крім цього, також в планах реконструкція школи. Наш голова Пилипенко Олег Валерійович підписав меморандум з Литвою про будівництво нашої школи. Це для людей це велика радість, тому що всі ми так маємо такий тримаємо девіз: буде школа, буде село. Це так проект, який довгостроковий, до кінця 2025 року планується завершення будівництва. На відбудову заплановано 2 мільйони 700 тисяч євро, каже Гнитько, половина з яких – гроші з державного бюджету Литви, інша частина – внесок цільового партнера. Нині на Миколаївщині внаслідок збройної російської агресії зруйновано 19 шкіл, ще 122 пошкоджено, повідомила кореспондентам Суспільного директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, новини, Миколаївщина.